Щодо стану справ в місті, все без змін. У нас тихо, мирно, спокійно, все продовжуємо свою роботу. Паливна криза є наявна, тому переносимо вибачення, можливо, за тимчасові незручності з приводу перевезень транспортних, з приводу надання робіти послуг нашими комунальними підприємствами, максимально надаємо роботи і послуги, максимально вивозимо сміття із баків, із приватного сектора, із багатоквартирних житлових будинків. Вчора підняли такий неприємний пост був з приводу Графського озера, да, що там не вивезено сміття. Сьогодні там сміття вивезено, ми поставимо його в графік вивозу того сміття, але наголошую на свідомості наших громадян, що якщо і трапилось якийсь інцидент, всі ви знаєте, що можна дати заявку комунальному підприємству «Комунальник», можна дати житлово-комунальному господарству заявку. Ще купальний сезон, скажімо так, не відкритий, але відпочивальний сезон відкритий, тому я розумію, що там люди відпочивають, не будемо говорити, як відпочивають, в основному там іде люди відпочивають, скажімо, алкогольним методом, да, жарення шашликів і відпочинок. Тому надалі, я думаю, такий інцидент у нас вже не повториться, але і наголошую на свідомість громадян, що сміття, якщо баки переповнені, можливо, потрібно дати заявку і повідомити. Це перший момент. А друге, якщо переповнені, донести своє сміття до сміттєвого баку, який по дорозі, або якщо ви на автомобілях, в автомобіль, і викинути те сміття біля свого будинку, або комунальне підприємство наші вивезти. В іншому все в нас працює без змін. Сьогодні, крім того, у нас в країні День вишиванки, тому всіх вітаю українців з Днем вишиванки. Це наш оберіг, це наш символ нашої України. Тому все буде Україна, слава Збройним силам, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!